Шановні одесити та гості міста, за повідомленням фахівців, наразі морська вода відповідає сезонним нормам та придатна для купання. А отже, ми можемо повернутися до питання організації міст для купання. Нагадаю, наприкінці травня ця можливість обговорювалася з військовими та військовою адміністрацією. І ми надали свої пропозиції, як облаштувати пляжі для того, щоб убезпечити людей від морських мін та ракетної атаки. А саме, обладнати пляжі захисними сітками, гучкомовцями, а поблизу має бути укриття. В Одесі ми готувалися підготувати міста для купання, проте ви пам'ятаєте, підрив росіянами дамби Каховський ГЕС приніс нові загрози. Я хочу подякувати нашій громаді, відповідальність, за якою ви поставилися до звернення не відвідувати пляжі та не вживати морепродукти, дозволили уникнути травмувань та спалахів інфекційних хвороб в Одесі. Сьогодні ми провели виїзну нараду з керівниками структурних підрозділів мерії щодо виконання рекомендацій військової адміністрації та військових, а також стандартних заходів щодо забезпечення безпеки відпочиваючих на пляжах. Наразі міськими службами перевірені місця для купання та обладнані спостережно-рятувальні пости, встановлені буї та натягнуті сітки на пляжі. Це два пляжі на 14-й станції Великого Фонтану, муніципальний та пляж Ікра, а також пляж Калітон та інклюзивний пляж. У разі повітряної тривоги поруч є укриття. Місця їхнього розташування вказані на інформаційному табло пляжів. Також там розміщені правила відвідування пляжу. За результатами наради можу констатувати, що на цих пляжах виконані всі надані місту рекомендації, щоб відкрити їх для купання. Всі інші не пройшли перевірку і на даний час небезпечні для відвідування. Але ця процедура триває, і ми намагаємося як можна скоріше організувати ці міста для купання. Хочу наголосити те, що я розумію все, і сезон вже наприкінці. Але ми бачимо, що після очищення води люди пішли на пляж, і ми маємо забезпечити безпечне купання та перебування на наших пляжах. Відповідні акти будуть надані військовому командуванню та військовій адміністрації. Про рішення командування, також підготовку інших пляжів буде повідомлено додатково. Наша задача – підготувати всю необхідну інфраструктуру. Проте, на мою особисту думку, пляжний відпочинок – саме відпочинок, трохи не на часі, поки наші захисники б'ються за кожний метр української землі. Бажаю здоров'я, бережіть себе та своїх близьких.